Орден «За заслуги» отримав олімпійський чемпіон українець Олександр Абраменко. Нагороду напередодні спортсмену вручив Петро Порошенко. Він привітав фристайлера та його тренера, наголосивши, що їхня перемога – це утвердження міжнародного авторитету України. Також президент вручив Абраменку сертифікат на квартиру. Нагадаю, чемпіон зробив неперевершений стрибок на лижах, залишивши усіх конкурентів далеко позаду. На еще больше вітання, заслужена нагорода. Вы сделали больше, чем много для популяризации нашей страны. Вітаю с этой заслуженной победой. Звичайно, дуже бажаю всяких гостей.